Від переохолодження минулого року на Тернопільщині померло 11 людей. В територіальному управлінні МНС Тернопільської області кажуть, як показує практика, пункти обігріву вкрай необхідні. Ми такі пункти обігріву розгортаємо по всій області. Ну, по прикладу, минулого року їх було 45. Це, як правило, в фельдшерсько-медичних пунктах, це при районних лікарнях, десь відділяли окремі палати, і такі стаціонарні пункти обігріву були в кожному великому населеному пункті. Відповідно, проводилася агітаційно-масова робота, людям роз'яснилось, де вони можуть при сильних морозах можуть звернутися, де вони можуть отримати і медичну допомогу, де вони можуть обігрітися. Організують на Тернопільщині пересувні пункти обігріву. У нас є такі пересувні пункти обігріву, це на важких автомобілях, там ЗІЛ-131, КАМАЗах, ГАЗ-66, де ми виїжджаємо на місця, де розпалюємо буржуйки в тих автомобілях, де теж готуємо відповідні там чай, щоб людей обігріти, надаємо їм допомогу при таких складних умовах. Спеціальні пункти обігріву, де люди зможуть не лише поїсти, погрітися, а й отримати першу медичну допомогу, на Тернопільщині розгортатимуть при температурі повітря нижчій 10-15 градусів морозу.